У Дніпрі штормове попередження. За інформацією Дніпропетровського гідрометцентру, вихідними в день температура коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів. Також 20 січня в області очікується туман. Видимість на дорозі 300-500 метрів. В центральній частині України у Черкасах оголосили надзвичайну ситуацію. Через негоду у місті сталася аварія на лінії електропередач. 70% населення без водопостачання. Ось розтоплю зараз сніг та помию трохи хоч посуд. Тому що вчора поїли, так і стоїть гора. А з чого готувати їжу, я не знаю. Діти голодні, будемо зараз щось таке, молоко, якісь там мюслі. Її донька Ліза до школи не пішла. О 7 ранку департамент освіти Черкас повідомив адміністрації шкіл про призупинення навчального процесу. Оскільки рішення комісії воно було прийнято сьогодні вранці, то частина дітей прийшли до школи. Проте за оповіщення було налагоджено, їх інформували їхніх батьків в телефонному режимі про призупинення занять. Такі діти зараз повернулися додому і перебувають під контролем батьків. Я прийшов, але вчителі сказали, що така проблема не треба. Сказали, що зможе з понеділка. Водопостачання у Черкасах припинили 18 січня по обіді через пошкодження лінії електропередач. Вночі подачу води відновили. О 5 ранку 19 січня сталася повторна аварія. Я думаю, що до вечора ми його відновимо. Да. Ну, це ж буде залежати від того, як наскільки там швидко поврізаються дерева і наскільки ми усунемо всі наслідки. У зв'язку з негодою у Черкасах організували безкоштовну доставку технічної води. Поснідати нема чим, помити посуду нема чим. Вибачте, навіть в туалет ходити, то нема чим, тому що води немає. Ось бачите, а я інвалід, інвалід війни, от, і оце прийшов ось балцанкою. От, і як оце бути? Це технічна вода, руки помить, в туалет сходить. А я до 23.00 на роботі, немає кому набрати. От прийшли в 12 годин, навіть руки не було чим помити. Про те, що у місті ввели надзвичайну ситуацію, по обіді 19 січня повідомила комісія з питань технологічно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами директора департаменту фінансів Черкаської міськради Наталії Джуган, в резервному фонді є 76 тисяч гривень, але використати їх на подолання наслідків негоди неможливо через відсутність виконкому. Положення, яке затвердила міська рада, воно відповідає постанові Кабінету міністрів, регламентується використання коштів лише тільки за затвердженням рішення виконкому, якого, на превеликий жаль, у нас і досі немає. Відповідно до класифікатора, якщо більше 8 годин немає водопостачання цілодобово, можна сказати, то це підпадає під вимоги надзвичайної ситуації. Якраз 8 годин сплавло, ще залишилось обстежити 15 кілометрів лінії високовольтної лінії електропередач. На півдні в Одесі 18 січня після тривалої зливи на ділянках дороги, де дощової води зібралося найбільше, піднявся асфальт. 19 січня на затоплених вулицях рух транспорту відновили. Ольга Гуджій, Олена Попель, Юлія Звягінцева та Олександр Кулик. Новини 51-го.